колеса на спицах. Колеса на шпицях, причому шпиці не регулюються, а їх приварили до диска, як на наших велосипедах, мотоциклах. Ігор Ліщенко показує автомобіль Ford A. Цю модель виготовили 90 років тому. Зараз вона знаходиться в приватній колекції. Це одна з автівок, які беруть участь у ретро-виставці до Дня автомобіліста. Від ранку учасники збираються на Майдані Конституції. У мого дідуся був автомобіль 2201, ну, такого плану. Я вчився керувати саме на такому автомобілі. Тепер же вони вже такі ретро-автомобілі, і я намагаюся якось зустрітися зі своїм минулим, ну, такий спосіб. По машинам! Заводі! Поїхали! Ближче до 11-ї колона автівок рушає вулицею Сумською до Майдану Свободи. На виставці моделі минулого сторіччя – радянські запорожці, спортивні чи військові автівки та мотоцикли часів Другої світової війни. Ця машина 43-го року – аналог американського Віллісу. Дмитро Торбін разом з друзями відновлював її протягом 7 років. Каже, знайшов машину в Дергачах. Я другими машинами не займався. Я іншими машинами не займався. Ось як я закінчив інститут у 83-му році, так у мене тяга якось сама виникла, і ось я все про цю машину знаю. Починаючи від ліхтарів, підфарників, брезенту, сидінь. Все тут оригінальне з емблемою Ford. У Харківській області вона єдина така машина. Цього року представили понад 80 машин, розповідає організатор Олександр Осетров. Від коней педальних, які були, скажімо так, транспортним засобом. Від коней педальних, які були, скажімо так, транспортним засобом дітвори в 50-х-60-х роках. Від велосипедів, мотоциклів, міні-мотоциклів, картингів до машин вже більш серйозного класу. 23-го року Ford T – автомобіль легенда, який посадив, скажімо так, усіх американців на автомобілі і пересадив їх з коней. Для підростаючого покоління робимо це для них, щоб вони не забували історію. А ми будемо намагатися робити так, щоб цю історію відновлювати. За словами Осетрова, участь у виставці взяли водії з Сум, Дніпра, Бердянська та Києва. Маргарита Дешкіна та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.